Всі, хто цікавляться історією України, мають знати ці три прізвища – Сікорський, Антонов та Корольов. Спочатку Ігор Сікорський – українець, який спроектував найбільший у Російській імперії літак Ілля Муромець. Але через більшовицький переворот емігрував до США. Там продовжив свою справу і створив перший у світі вертоліт. На його гелікоптерах літали всі американські президенти – від Дуайта Ейзенхауера до Джо Байдена. Олег Антонов – один із новаторів у авіабудівництві. Половину життя Антонов жив і працював у Києві. І саме тут сконструював більшість своїх літаків. Найвідомішим літаком заводу Антонова був Ан-225 «Мрія», якому належало 240 світових рекордів. Сергій Корольов. Під час навчання у анкетній графі про походження він написав «Українець». Спочатку він починав як авіаконструктор, потім почав захоплюватись ракетами. Він запустив у космос перший супутник, першу собаку і врешті першу людину.